Друзі, повертаємося у студію Final Round. Ви вже бачите, до нас вже завітали гості. Сьогодні, ще раз нагадаємо, 5 вересня, День благодійності. Про один із благодійних проєктів, який вже шириться Україною не перший місяць, будемо говорити сьогодні. А ну давай, вимовляй. Hair for share. Тобто все зрозуміло для тих, хто знає англійську. Зараз ми більше дізнаємося про, власне, цю акцію, бо у нас в гостях тернополянка, дітки якої безпосередньо взяли участь у цій акції. Ліля Берник, доброго ранку. Доброго ранку, Ліля. Перш за все, про акцію. Так. Вам, мабуть, більше відомо, ніж нам. Розкажіть. Це заснували її львів'яни, точніше львів'янки. Вони вирішили, що потрібно допомогти діткам, які онкохворим діткам, які під час хіміотерапії втрачають волосся. Зрозуміло, що в цей час батькам кошти всі йдуть на лікування, і дуже часто вони просто не мають змоги купити дітям перуку. Навіть перуку. А особливо для дівчаток ходити лесами не дуже приємно. От, і вони заснували акцію Hair for Share, тобто поділитися своїм волоссям. І, я про неї почула приблизно рік тому, але ми про таку можливість знали давно з дитиною. Ми роки три тому прочитали в новинах про хлопчика в Америці, який там кілька років відрощував волосся, щоб поділитися з ним. От я про це розказала своїй старшій дочці, вона сказала: «Вау, я б теж хотіла щось таке зробити». Круто. От пройшло три роки, і в Україні ми побачили, що є така акція, і я сказала Малі, і вона сказала: «Добре, я б хотіла, але поки що ні». І от цього літа, в серпні, вона сказала: «Все, я готова постригтися». І ми прийшли, я сконтактувалася з організаторами. Там нам сказали, що потрібно, щоб волосся було від 35 сантиметрів. Тобто є певні такі умови перед тим, як його обрізати. Так, волосся має бути доглянуте, чисте, його потрібно, можна вдома зрізати, розділивши на кілька пасем, можна... В Тернополі є салон Марін, він де на Злуки. Вони безкоштовно стрижуть і волосся самі відправляють. Вони співорганізатори в Тернополі. От, і ми туди позвонили, домовилися про зустріч. От, і прийшли вирішила і молодша дочка приєднатися. Ми прийшли туди в салон, і старші обрізали 47 сантиметрів волосся, а молодші 37. Добре, яка реакція дитини, яка відрощувала волосся вже доволі довге? От перша реакція після того, як його обрізали? Ми не робили з волосся, у нас є такий в Україні сакральний культ ніби волосся. Ми цього не робили. Не наголошувалася на цьому. Їм було дуже незвично. Даренці, як обрізали, це обрізали якоюсь машинкою, і там так пиляли. Вона сиділа, хвилювалася. Більше було, напевно, чисто дівчатське. Вони не знали, як вони будуть виглядати. Тобто ми їх не стригли до того, вони завжди себе пам'ятають там з довгим волоссям, а тут раз, і волосся таке коротесеньке. Це така радикальна зміна, кардинальна зміна. Чи були вже в них якісь думки про те, що в майбутньому знову ж таки можна ділитися волоссям? Бо я називаю це ділитися. Це ніби як от ти не жертвуєш, а ділишся, бо це від відкритого серця йде ця ініціатива. Акція проводиться щорічно, чи вона ніколи йде не закінчується? Вона ніколи не закінчується, тому що перуки потрібно постійно. Виготовлення однієї перуки вартість від 8 до 15 тисяч гривень. Організатори знайшли майстрів, які роблять їм дешевше. Тобто одна перука – це 4 тисячі гривень. І на одну перуку десь приблизно троє-четверо волосся 3-4 дітей. Вони коли зрізали волосся, виявилося, приставили їхні косички, і виявилося, що в них відтінки дуже не відрізниш просто. І вони такі були щасливі, що, можливо, їхні косички підуть на одну перуку. А взагалі, як тобі, як мамі дітей, юних дітей, так почувається в такому випадку, що ти усвідомлюєш, що вони самі захотіли поділитися з іншими своїм волоссям? Старшій на той момент скільки було? 9 років. 9 рочків. Молодші? 9 і 7. 7 років. Мені дуже приємно усвідомлювати, що це от і є ця благодійність щира, яка вона має бути.
У мене Даринка старша, вона бачила по Тернополі дуже багато оголошень, куплю волосся. І вона перед тим, як йти, запитала, от, а скільки б коштувало моє волосся? Я точно не знаю, назвала їй суму 2000 гривень. І кажу, ти хочеш волосся продати чи все-таки віддати, бо я не змушую тебе. Вона каже, ні, я хочу віддати. Тобто вона свідомо відмовилася від 2000 грошової гривень. Грошової винагороди так. За це. Чи розказувала вона, можливо, своїм однокласникам, друзям про таку можливість і, можливо, була якась реакція? Я знаю точно, що вона в школі розказувала, бо її вчителька запитала, чому вона постереглася, але реакції дітей я точно не знаю. Ну, всі просто були дуже здивовані побачити її постриженою. Новий образ просто так. Як серед ваших знайомих, серед друзів ця акція сприйнялася? Ну, я знаю точно, що одна моя знайома постриглася і віддала волосся. І знаю, що прочитала про це дочка моєї знайомої, вони хотіли йти стригтися, але я точно не знаю, чи їхнє волосся було достатньо довгим. Чи все ж таки, чи знаєте, як люди, можливо, готуються до цього безпосередньо? Ну, чи є там приклади, коли, направду, от людина цілеспрямовано відрощує волосся до тієї довжини, аби пожертвувати його на ту акцію? Я на їхній сторінці я читала про жінок, які фактично так і роблять. Вони, але спочатку стриглася, одна жінка стриглася в Італії, там віддавала волосся, а потім, коли з'явився в Україні проект, то вона вже це робила в Україні. Це перший раз стриглася тут. Чи можна? Я просто хотіла запитати стосовно салону, так, який теж доєднався до цієї акції і на таких волонтерських засадах безкоштовно робить, обрізає волосся, зрештою, так, всім охочим. Чи, можливо, вони розказували, окрім вас, приходять якісь люди і теж хочуть доєднатися, можливо, є охочі, телефонують, записуються на якісь пам'ятки? Наскільки я зрозуміла, ми були першими. Не першими. Я бачила пост однієї дівчини, яка постриглася, коли шукала на сторінці, чи є в Тернополі якась салон. І ми були, ну, можливо, другими, третіми. Тобто в Тернополі це не дуже поширено. Але я бачила, знову ж таки, в них на сторінці є невеличке містечко, здається, десь в Хмельницькій області, просто справді дуже невелике містечко, і вони просто рекордсмени. Ого. Там більше 10, напевно, що дівчат постриглося. Це вже така якась комунікація людей, які просто зібралися так. І вирішили. Я думаю, що після нашої сьогоднішньої розмови кількість людей, які схочуть допомогти іншим, теж збільшиться. Направду, якщо знаємо, що акція триває впродовж цілого року, і це волосся необхідне діткам. Волосся може постійно бути фарбованим. А, тобто це також не перепона. Так, просто потрібно вказувати, коли фарбоване і в якою фарбою. Ну, всі деталі можна узгодити з організаторами. Є якась відповідна анкета чи форма, яку потрібно заповнити перед тим? Так, в них є на сторінці в Фейсбуці, коли зайти, там є форма і з вимогами, і вони дуже швидко відповідають, з ними легко скомунікуватися. Можливо, там можна і коротше волосся, бо на фотографіях, я бачила в них фотографії ящиків, з яких роблять перуки, то там були і 20, і 25 сантиметрів. Тобто можна волосся, яке вже було зрізане, віддавати, бо часто зберігають на пам'ять. Ну, але, звичайно, там є обмеження в кількості років. Там 20-річне, напевно, що вже не візьмуть. Я от думаю, направду, чи може там старша людина віком 30-40 років пожертвувати? Чи... Є чоловіки 45-річні, такі з довгим волоссям, і вони, суто побачивши цю акцію, вирішили, готові зрізати волосся, яке відрощувалося багато років. Насправді, дійсно, багато хто не ставиться до волосся як до якогось дійсно культу, так, як до чогось такого особливого. Це та річ, яка точно відросте. Ну, це так серцю дорого, це так мило, це плекавте волосся руками. Так, ну, багато років. Щоб відростити волосся довжиною 20-25 сантиметрів, скільки років потрібно, аби воно виросло? Ну, моя мала 9 років, ми її не стригли. В неї було відрізали 47 сантиметрів. Власне. 47 сантиметрів. Я пропоную підсумувати такі основні моменти, які потрібно знати про цю акцію. Ліля, стосовно довжини волосся, стосовно того, де шукати інформацію, і ще раз про назву самої акції.
акція називається Hair for Share. Так само називається сторінка у Фейсбуці, тому що в них сайту немає. Всю інформацію можна, яка цікавить, можна знайти там. Довжина волосся від 35 сантиметрів. Воно може бути фарбоване. Головне про це вказувати під час стрижки. Ну і в Тернополі можна змінити імідж в салоні Марін. Вони безкоштовно. Безкоштовно, що не менш важливо. Ліля, спасибі, що ти сьогодні до нас завітала. Ми також передаємо привіт твоїм дівчаткам. Так, вони для нас справжні маленькі героїні, бо це дійсно героїчний вчинок, як на мене. А ми ж усіх закликаємо теж бути небайдужими. Я, в свою чергу, чоловіків хочу закликати, оскільки для мене це було приємним здивуванням. Якщо серед моїх друзів, звертаюся в першу чергу до своїх друзів, є хіпстери чи інші субкультури, просто чоловіки, які люблять довге волосся і хочуть все ж таки змінити кардинально свій імідж, обстригти його, стати таким короткостриженим, красеним. І в першу чергу зробити добру справу. Чергу, так, першочергово зробити благодійну таку добру справу. Робіть це, не вагайтеся. Це направду якась така кардинальна зміна, яка дуже додає багато позитивної енергії. Так, і ви робите дуже добру справу.